На Тернопільщині 8567 багатодітних сімей, в яких виховується 28608 дітей до 18 років. Зокрема, у Збаразькому районі таких сімей 575, а дітей у цих сім'ях 1920. Одна із багатодітних матерів Збаразьчини – Агафія Трофимівна із села Залісті. У неї шестеро дітей, усі вони вже дорослі, мають свої сім'ї, проте про маму не забувають і частенько привозять онуків та правнуків на гостину. Не пересчитаю, скільки є багато, дітей шестеро, а онуків є щось 13, правнуки вже маю. О. Так що є в ким радуватися, є з ким бути. У Надії Шмигельської з Вишнівця дітей восьмеро, шестеро з них неповнолітні. Виховувати їх, коли підтримка держави практично невідчутна, важко, розповідає жінка. Син і дочка одружені вже, дочка має двоє дітей, а ще має дочку 3 роки. Ну, так як теперішній час, то трохи тяжко. Одна дочка ще вчиться, а троє школярів. Ви дійсно народили, ви виховали, дали путівку життя своїм дітям. І я переконаний і радий, і тішуся разом з вами, що більшість з вас дождалася онуків. І зустрічаюсь в районах, я знаю, що багато хто сьогодні вже виховує і правонуків. За материнську самовідданість, народження і зразкове виховання дітей 40 багатодітних жінок з Збаразьчини отримали відзнаки почесного звання «Мати-героїня». Всі нагороджені жінки вже отримали одноразову винагороду, яка складає 10730 гривень.